Інформаційний портал «Золочів.нет» представляє ситуаційну комедію «Кумові джоли». Отож, знайомтесь, якщо треба підсміятись, то комілько рад старатись. Навлучні жарти, ох, мастак, та без кума він ніяк. Стевко – кум ще той артист, він до жартів має хист. Тільки щось не так стається, за порадою до кума преться. Дай Боже здоров'я, куме! Вам і вашим чолом! Дай Боже, куме, дай Боже! А ви не те, що вколоти! Та чого вколоти? Тому й подивлюсь, як початківці пасічникують. Ах, не йметься вам, куме! Ви думаєте, що будете один, єдиним пасічником на ціле село? Так і є. Таким одним пасічником з діда-прадіда є я. А таким... напівпасічником з двома вуликами є мій кум. Та ви не смійтеся, куме. У мене хоч поки що два вулики, зате які бджоли. Які такі бджоли? Говорити вміють. Ага, ще краще. Я серйозно, буду їх на мускалів пускати. А то чого, куме? Я ще навіть мед не викачав, а вони мою тещу і пів села пожерли.